Добрий вечір. Запрошую вас під аванжур. Сьогодні у мене у студії людина, мені здається, що вона живе цікавим і насиченим життям. В його житті є місце і прозі, і поезії. Є місце журналістським розслідуванням, різноманітним статтям. Є місце краєзнавству, є місце історії. Є місце різноманітним зустрічам, історичним реконструкціям, військовим. І можна ще багато чого перераховувати. І про усе це він пише. Щось вкладається в літературні твори, щось вкладається в журналістські статті, на шпальти газет. Але і те, і інше, і набагато більше вкладається ще в його власний щоденник, який він веде протягом 35 років. Ми будемо про усе це сьогодні з ним говорити, тому що у мене сьогодні в гостях письменник, журналіст, член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України Михайло Цимбалюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада бачити. Я також. Михайло, давайте от з самого початку, знаєте, про що? От буквально вчора у мене була зустріч з Володимиром Лук'янчуком, і ми говорили про Чорнобиль, про чорнобильську трагедію. Я знаю, що в вашому житті також є спогади, пов'язані з цією датою. Так, є. За свої 50 я вже цю дату зустрів в період повноліття. Я тоді якраз був призваний на строкову службу в радянську ще армію. Це 31 рік тому було, да, десь? Так. І я бачив вашу вчорашню передачу, так. І Володимир Федорович говорив про те, що вони 8 червня приїхали у зону. Якраз 8 червня я в Вапнярці, Вінницької області. Так само 8 червня? 8 червня я склав присягу. Угу. А через 3 місяці я вже після проходження школи молодших авіаспеціалістів потрапив в авіаційний полк на постійну службу і потрапив на аеродром. Якраз в той період, коли там базувався вертольотний полк. Не вертольот, не полк, а ескадриль. Uh-huh. Я зустрічався з льотчиками, бачив тих солдатів, які обслуговували ті вертольоти. Працював лікоть до ліктя з дозиметристом, який... А це скільки було від Чорнобиля? Скільки кілометрів? По прямій кілометрів 60. Uh-huh. То я також не знали про усе це все, які наслідки і що взагалі відбувається. Ну, я перед тим закінчив медичне училище, я приблизно знав, ну, не знав, а орієнтувався, що то може бути. У нас військово-медична підготовка була. Нам розповідали про радіаційні хвороби, але розповідали не у зв'язку з аваріями, а у зв'язку з тим, що був рід військ. Ракетні війська стратегічного призначення. Як виявилося, оці точки, які тоді масово стояли, кожен колгосп, кажуть, мав свою ракетну точку по наших лісах, по наших полях, які, до речі, давно захоронені, але дотепер, скажімо, злочинці рекультивовують ті землі, дістають звідти металобрухт. Тобто тоді була не проведена не повністю їхня ліквідація. Але про ліквідацію я вже потім, як вже журналіст був, я робив репортажі. А Чорнобиль, от тема вам ця дуже, в принципі, близька, тому що ви якраз в ці дні от настільки близько до неї підійшли, в буквальному смислі цього слова. Я вчора теж мав зустрічі з дітьми в бібліотеці філії номер 10. І про цей період теж згадував. Розповідали дітям там, так? Давайте ми все ж таки ще повернемося. У вас і письменницька діяльність, і журналістська діяльність. Вони, ну, як то кажуть, близькі, дуже по душі один одній, так? От, журналістика, правда, життя. І, звичайно, поєднувати насправді, не дивлячись на те, що ніби споріднене це все, споріднені душі, але не так все й легко, так? І одразу пригадується, як і ви про це десь згадували в якомусь інтерв'ю, як Чехов, який теж займався і журналістикою, і письменницько казав оці про ці ревнощі про дружину і про коханку. А от скажіть, як це?
Чехов жив в інші часи. Ну, нічого. Він казав, що, ну, там, скажімо, журналістика ревнує письменництво, як дружина до коханки, так? Ну, от так. Десь такого приблизно напряму. Так. Я, якщо брати перші мої публікації, це мені було 13 років, перша публікація – це вірш в районній газеті «Прибузька Заря», яку я через багато років, торік, до речі, редагував. Ага. А саму публікацію я знайшов давно. Це був вірш, присвячений тому, як проносили через нашу територію Олімпійський вогонь до Москви в 80-му році. Так, це 80-й рік. Були 22-й Олімпійські ігри. Ага. То ви мріяли бути письменником чи журналістом? Письменником. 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 А журналістом, журналістика у мене склалася в пазл. Це в період навчання в медичному училищі, десь на курсі на третьому, коли я почав відвідувати літературну студію при газеті, при обласній молодіжній газеті. Корчагинець була колись така. Так, була. І я зустрічався з членами, дорослими відвідувачами цієї студії. Ну, вони приходили як наставники, і всі вони майже були журналістами. Петро Карась, Анатолій Ненцінський, Василь Горбатюк, Микола Мачківський. Тобто це таке розповсюджене явище, так, можна так сказати. І література, потяг до літератури втягнув мене в журналістику. І попри те, що в 80-му році з'явилася перша моя публікація, це як літературного твору, але через 10, рівно через 10 років я став членом Національної спілки журналістів, а членом спілки письменників став вже через 35 років то після не цієї так давно, публікації. Мені здається, у 2015 році я був прийнятий. Ну, в вашому творчому доробку є вже 6 збірок, там дійсно вони різні, там і поезія, є і проза, і новели, та, і казки, якщо жанрово ми вже розглядаємо. Літературні казки. Так, літературні казки. Що сьогодні нам почитаєте? Бо такий вечір під абажуром хочеться все ж таки. Ну, звичайно, що є на поготові. Це ті вірші, от частина з тих, які ще не вийшли в ніякі. Пройшли пробу а публікування. А можна сказати, що ми є першими слухачами чи ні? Ні, тому що деякі з них вже пройшли пробу в альманахах. Ага. В... Тобто, як самі по собі вони друкувалися. Так. Ну, якщо от такий, який ще ніде не проходив, давайте я вам... От в перелітті із спаленого зошита з віршами, які я тобі присвятив, поезія юності змішана у прозі, мов зливи, густій. У прозі потами зволожені, знесилено пристрасних ласк, подружніми приспані ложами, у спогадах квітли не раз хмарини, вітрилами напнуті над серпнем медовим таким. Під ними, за межами пам'яті, торкався твоєї руки, у мрії несміло вкрадалися незграбні обійми за стан. Боявся, як пострілів вдалося, щоб хтось за цим блудом застав. Вже бути не можу настраханим, тебе в перелітті зустрів, тривожною пізньою птахою тріпочеш розкриленням брів, звабливе морщинок мереживо, сріблисте волосся дражнить, і родимка крапля збережена, і тягнуся з юності вмить, п'янкії нестямні бентежини, що кличуть нестримно любить, провиною тільки обмежений перегук з тієї доби. Боже, як гарно, так проникливо. Ви лірик, ви романтик, ви дуже чуттєвий. Стараюся. Якщо порівнювати от ті збірки, які вже пройшли, вірші опубліковані там, та і саме вступ в Національну спілку письменників став якимось етапом, я нібито переходжу на інший рівень. Зріліший. Якщо то раніше були роздуми, то тепер глибинні якісь роздуми. Тобто не тільки філософія, не тільки рима, не тільки думка, а почуття. Я вважаю, що справжня поезія на першому місці почуття, яке вже спонукає
читача вважати, от після таких віршів прочитає читач і подумає, о, який я талановитий, що я це відчув. Оце те, що мене зачепило теж. От саме ваші внутрішні, внутрішня енергія, внутрішнє відчуття, внутрішні переживання, внутрішня насолода. Ну, там я можу зараз багато чого продовжувати, насправді. Давайте ми поки що повернемося в журналістику. Ви на сьогодні є власним кореспондентом, актуально для Поділлян, так? Спеціальним кореспондентом. Спеціальним, перепрошую, да, кореспондентом. Що на сьогодні актуально для Поділлян? Що от хвилює, власне, вас як журналіста? Про що писалося крайні статті? Це були розслідування, ну, тільки що бачу на екрані, мелькнула фотографія з громадських слухань у Ярмолинцях. Ну, от ми зараз оце воно. Розумієте, ми живемо в такий час, що ми ходимо по тому, появляються нові ресурси. От, наприклад, сміття. Говоримо про львівське сміття, львівське сміття, а це ж є ресурс. І є технології, які це все переробляють. Треба тільки мати культуру до нього, його сортувати, до нього ставитися. З цього можна робити такі речі, яких вже бракує в природі. Ну, скажімо, головне, покриття, що це покриття все для вже перевірено і пройдено іншими країнами. Апробовано. От я була у Польщі, я можу підтвердити абсолютно це, тому що я це все бачила теж. Ну, я був... Там в школах стоять баки, і дітки знають, куди що кидати. Потім приходять додому і кажуть, мама, ти не туди кинула, треба кинути туди. Тобто там почали з дітей виховання. І дітки вже виховують, власне, своїх батьків. Схожа ситуація в Тунісі, наприклад. Так? Я рік тому, в травні минулого року, побував там. Сміття там по дорогах, по пустелі, перекоти поглим, так як у нас. Але там вже починається ця програма. Цей чи процес. В нас вона починається, то ні. Так от, розслідування про сміття, про поводження з шкідливими відходами, це було по Ярмолинцях. От зараз зробив розслідування по старому Костянтину. Проблема є. Інша проблема – це як тепер перебудувати взагалі своє життя. Проблема корупції. У нас корупційний режим. Ми не унікальні в тому, хоча вважається, хочеться вважатися, що ми як народ унікальні тим, що по нас і ходили різні орди, і тепер є така жахлива спроба. Але, скажімо, був мафіозний режим в Італії, ну, ніби вони подолали, тому що ну і в інших країнах. Михайло, ви часто от зустрічаєтеся з учнями, та з учнями старших класів, і багато з ними спілкуєтеся, навіть були в журі та літературного конкурсу певного. Як правило, щомісяця зараз у мене є такі зустрічі, і з дітьми, до речі, складніше зустрічатися. От, до речі, чому в мене з'явилися казки літературні? Тому, я що... хотіла запитати, яка література їм потрібна? Що взагалі вони хочуть? Чи спілкуєтеся ви з ними на цю тему? Чи просто от презентуєте, власне, свою творчість і все? Якщо раніше з дорослими, то це було достатньо презентувати те, що написав, пообіцяти те, що я напишу, сказати те, що в Чорновиках. Діти швидко ростуть, їм треба те, що сказав сьогодні. Це, поки вони ще не виросли, вони хочуть відчути те, прочитати і осмислити. Якщо літературних казок зараз вже досить втамувати спрагу дітям до 10 років, то вже підлітки після 14 років, вони вже хочуть читати якусь характерну літературу, якісь конфлікти бачити, їх способи розв'язання, і причому хай головний герой не обов'язково буде позитивним,
Але тому що але ця ваша казка про Савур Могилу, це була така спроба саме такої літератури чи ні? Ні, це ще якраз раніше, для дітей. Для молодших. Хоча це моя теж одна з перших спроб, тому вони, в мене вона вийшла так, форма для дітей, але зміст і для дорослих. І думаю, тема, ви ж, власне, ви ж бачили, так, ви ж читали її. Мені ще дуже цікаво, бо ви зараз готуєте, я думаю, що ми можемо сказати глядачам, що теж формується певна збірка «Вогонь на себе». Прекрасна назва. Ви син своєї батьківщини, ви син своєї землі, ви син України, ви абсолютно сприймаєте і ті радощі, і ту біль, і ті настрої, які відбуваються на сьогодні в нашій країні. Що пишеться з цієї теми? Що вкладається в цю майбутню збірку? Знаєте, щоб написати про тих, що там, це треба побувати там. І я думаю, що мені вдасться на кілька моментів там, на кілька днів хоча б там ми побувати. Ми говоримо про схід нашої країни, там, де йде війна. Так. Але їздять туди мої друзі, скажімо, ну, не однокурсник, але ми з ним навчалися в медичному училищі. Стоматолог Геннадій Синя. Так, я його знаю прекрасно. Так. Він туди їздить. Просто вже є така потреба. Ну, мій зять був там, командир БТР, відбув тобто там розповіді одну ротацію. Ви чуєте? Розповіді, враження? Один з перших загиблих, загиблий десантник, загиблий під Іловайськом, Олександр Пасічник з Чорного острова, це племінник мого швагра. Так що воно проходить. І викликаю на себе вогонь. Тут вже є, ну, частина віршів вже готових, частина в черновиках, але не всі вони про війну, а про скоріше, наше про те, суспільство, його сприйняття або, ну, якийсь посил до глибинних почуттів, як це треба сприймати. Ще в своїй юності, скажімо, я виховувався на поезії поетів-фронтовиків, на їх творах. Так, так. Тепер інше. Ну, про Чорнобиль недавно була теж така мода і писати, і говорити. Добре, що це перестало бути модою, але з тим всім, вона все-таки потрібна була, тому що з тим всім, і ви вчора про це говорили, притлумлюється те почуття і та пам'ять про нього. Почитайте щось, давайте ми зробимо ще таку хвилинку поетичну. Можна сумне. Пустка. Перекошений ганок, забитих віконниць пітьма, і собачий ланцюг, мов обірвана нитка, порохи, бур'яни та іржа. Жаль, клубок підійма, як заквилить вітанням повимерлих хвіртка. Розворушу підошвами вулиць старих вапняки в отроках меньковецьких притулин. Ким ви, тітко, були? Ким були повнороді дядьки? Вас коли небуття не все тиме ковтнуло? Не верталися уші, це все знай, виносить у Дністер. Їй вже лінь за трибки обертати млинами, чи ріка обміліла, чи повінь згасання тепер загусає, мов лава Помпеї над нами. Хай ріка й обміліла, вона, як і ми, із краплин, і все живе ще зайде на її переправу, і хай пам'ять завжди обертає закинутий млин, бо немає сильніш джерела крізь ту лаву. Є такий куток на річці Ушиця, де зійшлися отроків притулівка Меньківці, такий рядок в отроках меньковецьких притулин. Є млин, який вже не діє, але який колись обертала річка. Так само моє село, перша його економіка, Маломолинці, це перша його економіка, це якраз на млинах річка Бужок обертала млини. Одне з пояснень його назви – це
мололи млини, мало мололи. Ну, щось якщо вже ми заговорили про вашу батьківщину маленьку, ви також зараз проводите такі певні дуже серйозні дослідження, окрім того, що досліджуєте. Я ж син своєї землі, і я вдячний от дівчатам зі свого села, оця однокласниця, мій однокласниця, до речі, Сергій Мельник, який був донедавна міським головою, тепер депутат Верховної Ради. Ні, він на 2 роки старший. От його однокласниця якраз мене торік і була спонукала. Вона звернула увагу на те, що 270 років, якщо брати минулий рік, минуло від відкриття першої церкви в нашому селі. В селі. Вона була греко-католицькою, уніатською, як і більшість церков, які в той період будувалися. І я почав шукати історію села, відновлювати, збирати докупи якраз із клірових відомостей. А до того ніхто не робив це? Ну, чи то ж це так фрагментально? Якісь спроби були. От мій вчитель історії, теж фронтовик, покійний, тому що всю війну пройшов. Зараз ми бачимо живих фронтовиків, яких зачепила війна тільки краєм, які були вже призвані, мобілізовані після визволення з окупації. Колись він написав історію нашого села, але він спілкувався ще з тими людьми, ще дореволюційними. На жаль, його праця, як мені вдалося встановити, пішла в макулатуру, тому що колишній начальник обласного управління освіти писав історію і мобілізував усіх істориків, аби вони дали йому матеріал. Понаписувано було багато, але тоді ж не було комп'ютерів, не було як найняти в селі сільського вчителя машиністів. І нічого, навіть фрагменти якісь, нічого зовсім з його праці не зберіглося? Ні, я питав його дружини, ну, немає, тому що віддали, і ну, навіть черновиків не збереглося, віддали. І я потім запитував, знову ж, покійного Миколи Никонорича Магеру, який в той період працював, каже, пам'ятаю, звозили, вся кімната була завалена цими матеріалами, але... Ну, бачите, я так сподіваюся, що згодом це також буде книжка, та? І співавторами цієї книжки будуть ваші односельчани. Так, я закликаю їх до співавторства, хоча поки що не дуже вдало, хоча багато хто говорить, от я знаю, де корчма була, але я не скажу, це наше таке якесь. Я думаю, що після того, як прочитають книжку про початок села, ну, принаймні, до початку ХХ століття, то захочеться їм доповнити цю книжку. На початку... цікаві тут і постаті священників, і постаті тих людей, перші прізвища, які найдавніший на цей час документ, який мені вдалося підняти, це метрична книга за 1798 рік. Це в архівах наших, так? Це в державному архіві. Частина оцифровані, частина без лупи не можна читати і без маски не можна гортати, тому що пилюка піднімається. Михайло, на початку нашої програми я презентувала вас дійсно як людину, така, яка ну, живе дуже різнобарвним життям. І от одна із таких ваших, як то кажуть, в проміжках між написанням, ви, ну, те, що ви ще по Дністру експедиції ходите, теж це дуже цікаво, це окрема взагалі програма. І окрім того, ви в тому історичному клубі, яка займається військовою реконструкцією. От я натрапила теж на деякі фотографії, які мене так приємно вразили, і глядачі от можуть побачити. Ви такий справжній актор, слухайте. Нас під час реконструкції, нас часом знімають, роблять натурні зйомки, відеооператори знають, що таке. Був, до прикладу, у 2010 році, це якраз в ті дні, коли польський літак над Смоленськом розбився. Ця звістка застала нас під Одесою. Ми там на Чабанці реконструювали період визволення Одеси.
то ну, ми як реконструктори виступаємо на третьому плані, ну, часом на другому. А то запросили кількох на перший план. Треба було, був такий період Другої світової війни, був період, що червоноармійці вийшли до Балтійського моря і набрали там фотографії, що ми бачили, це звітом, так? Дві чи три пляшки води з Балтійського моря передали в ставку Сталіну. От наші війська вийшли, так от я грав роль червоноармійця, який, ну, правда, там сталася така історія, що вермахтівці відбили Балтійське море, відтиснули наших, і коли воду привезли в Кремль, подали Сталіну, а Сталін вже знав, що там знову німці кажуть, передайте назад, хай виллють в Балтійське море. Але от той період було нас троє, і просто треба було таку, поки чоботи дозволяють зайти в море і набрати води і винести до берега. Я набрав ту пляшку води і несу до берега, і не просто так несу, як інші, а підняв її, ну, якась гордість. Угу. Це якось вийшло інстинктивно, так, що треба не просто нести пляшку як відро, а взяти, вже підняти. Як святиню. І оператори зробили другий дубль, сказали, робіть так, як він. Наталія, вам дуже дякую за участь у програмі. Ми вже підбігли до фіналу, просто часу вже більше немає, на жаль. От, і тільки побажати вам здоров'я, натхнення, творчості, і щоб ви дійсно цією енергією і цією любов'ю, яка є у вас всередині, наповнювали і інших. Тут би жити, душу до ниток в полях оцих росити, в серце набирати вірність журавлину і потім віддавати довго по краплині. Серце віддавати і не порожнити. Так би жити, мов гора, якої злом не перекинеш. І якби на щастя бути між такими ж. Знать вали новими і кургани скіфські, мудрими нащадків в неземних домівках. Стільки б жити, та батьківству внука встигнути б навчити. А вже покохати, ніби стать на крила. Пісню написати сотні підхопили б, щоб раділа мама і пишався вчитель. Тільки б жити. Дякую. Просто чудова крапка в нашій програмі. Дякую вам дуже за зустріч. Спасибі вам. Дякую. До побачення. Дякую, до побачення. І дякую нашим глядачам, дивились програму «Під абажуром». Живемо так, щоб не було соромно нашим онукам. До побачення.